Доброго дня! Як вас звати? Крістіна. Мене звати Леонід, дуже приємно. І так, розказуйте, який масаж у вас, що вас турбує, з чим до нас прийшли? Навіть не знаю, що вам такого розказати, що я до вас прийшла. Ну, дуже багато спортом займаюся. Прекрасно. І треба розслаблятися. Прекрасно, що в двох словах поняв. Поняв у двох словах, що треба робити. Значить, так і зараз і будемо робити. Так. На масажі були давно, я поняв. Перед зимою. Перед зимою. Да, добре. Зимою. Добре, добре, добре. У мене дуже сильні синці, якщо ще залишається, тому. Нічого, акуратненько. В мене, якщо що, рука велика. Ага. Ну, і там буде синя вона... вся. Ні, вони не лишають синці зовсім. А, да. Від слова зовсім, так. Да. Так, дивіться, трішечки спинав спотівши, це нормально. Угу. Зараз візьмемо. Салфеточки трішки промахнем, щоб... Воно ж вийшло з організму, на що його треба втирати? Правильно. По спині грижа протрузії те, що ви знаєте. Mm-mm. Нічого такого, да? Mm-mm. Добре. Ну, може, що знаєте, то я не знаю. Ні, я нічого не знаю, чесно. Так. Зараз я продивлюсь, що... Де? Як? Так. Головні болі без причини турбують? Ну, рідко. Раніше дуже часто. Угу. Ага. Ну, трішки більше з правої сторони. Така як піджатіч така. Угу. Ну, ось воно. Угу. За кермом багато їздити? Так. Останнім часом все більше. Ага, тут трішечки буде неприємно, так. Да. Ось воно по нозі, оце все кермо. Це педалька. Угу. Туди-сюди, туди-сюди. І ще танці на підборах постійно. Ну, це можуть бути ці судоми на ногах. Угу. Від цього. Ну, тому що на підборах танцюєте, да, угу. І це ось воно. Ось отак от нога, і все, потім на рівну поверхню стаєте, і тут одразу ж судом може починатися, таке діло. Що з цим треба робити? Ну, масажі, які робить, банк ходить. І все буде добре. Так, дивіться, я зараз буду робити. Угу. Ви позу сильну, якщо буде дуже сильно, будь ласка, кажіть. Угу. Якщо буде дуже слабо, теж кажіть. Я буду робити по необхідності, угу. А там вже подивимось. Що будемо робити? Зараз у нас буде невеличкий експрес-метод масажу. А потім що ще будемо робити? Руки. Тому що на ногах треба буде зробити лімфодренажик такий хороший, щоб познімати в тому таку. І плечі. У нас почала біда. Ну, воно вообще. Так, поза сильно ви зрозуміли. Да? Якщо буде дуже сильно, будь ласка, кажіть. Якщо буде дуже слабо, теж кажіть. Я по необхідності повинна бути. Ощутимо, не терпімо. А от терпімо, не до сліз. Підлога скользька, що упаду, нам не треба. Не тренуєтесь багато? Десь разів 6 на тиждень. Ага. В принципі, один раз в день просто не тренуєтесь. Один раз в день на тиждень не тренуєтесь. Так. Да. Поняв. Хорошо. Ну, все. З правого сторони. Да. Да. Трішки є. Що треба походити на масочки. З приводу того, скільки як ходити на масажики, вам не розказував когось? Ні, розкажіть, мені розказує. Ну, дивіться. Те, що ми рекомендуємо, да? В принципі, те, що буде дуже добре для вас, це приблизно через день, угу. Максимум через два, приблизно 10 санців. Угу. Це пов'язано з тим, щоб ми
відновили трішечки м'язи. Тому що якщо ходити просто раз на тиждень, угу. воно класно, здорово, підтримує, краще, ніж нічого, але будемо топтатися на одному місці і нічого такого нам не зробимо. А що вони дають? Масаж? Відновлення. В першу чергу масаж – це відновлення організму. В спорті він вважається немедикаментозним засобом відновлення. Баня і масаж. Всі спортсмени, якби вони там займались, не займались, вони готові витрачати гроші великі на фармакологію, на тренерів, на що завод, на зали і так далі. А ще більше вони витрачають гроші якраз на нормальних толкових масажистів. Бо без цього їм ніяк не можна. Це відновлення м'язів. М'язи у нас працюють постійно. Вони працюють або статично, або динамічно. Ну, і це дає, ну вони втомлюються. Коли ми починаємо розминати їх, покращується кровообіг, покращується відток крові, приток нової крові, відток лімфи. Це покращує відновлення організму взагалі. Тому воно класно працює. А через скільки треба повторювати? Курс? Курс. Приблизно через півроку, приблизно. Угу. Знову ж таки, півроку, може рік. І тут треба дивитись по самопочуттю. Тому що, ну, наприклад, я не знаю там. Пройшли курс, да? Потім угу. приходите. На фоні того, що ви тренуєтесь, да, це угу. буде дуже хорошо для вас. Щоб ви десь раз на тиждень, після тренування, да, якогось там, угу. якого там неважке тренування, наприклад. Після тренування забігли на масаж. Раз на тиждень, раз може на два тижні, як у вас буде виходити по часу. Забігали все ж таки на масаж. У мене якраз студія тут за рогом. О, прекрасно. Це який де сайт? Угу. Ух ти. Де ви там працюєте? Я ні. Чи займаєтесь? Займаюся. Поня. Професійно. Угу. Ну, нам просто дуже допоможе, от масажики самі. Угу. Покращить результат самої роботи. І, ну, взагалі, результати будуть набагато кращі і, скажімо так, з'являться ще сили і бажання робити ще, окрім цього, щось. У мене вже з'являється бажання. Поза силою нормально все, як сам почуття? Все супер. Прекрасно. Зараз я сильніше не буду робити, тому що сильніше зараз не треба. Uh-huh. Там через пару сеансів, можливо, вже треба буде, але зараз це достатньо. Руки тут. Ага. Ви ще до них не добралися. Зараз доберемось. Там взагалі жесть. Чого? Ні, я не думаю. Те, що я бачу зараз на ногах, це просто набріки. Угу. Це те, що я бачу. Так. Трішки. Так. І... Ну, ага, ну нормально. Угу. Все хорошо. Зараз теж на ногах я не буду дуже швидко робити. Угу. Щоб не було синячків якраз на фоні того, що набріки є.
постійна історія. Ну, що робити? Це набрики вони від життя, знаєте. Як я кажу, що коли приходять, питають, чому в мене болить спина, я кажу, від життя воно у вас болить. Ви живете, вона болить. Ну, воно наче. Це ми вже спереду пропрацюємо. Ну, а ці всі набріки, що у вас на ногах, це не жир, да? Кажу зразу. Це набріки. Угу. Це дві. Розслабте ногу, розслабте. Якраз на фоні того, що.